Вітаю всіх шанувальників риболовлі! З вами, як завжди, Павло Зібров, і це календар рибалки на телеканалі Трофей. Із наближенням осені погодні умови змінюються. А разом із ними змінюється поведінка риби, місця їх годування та реагування на принаду. Що безумовно варто враховувати при риболовлі. Як і найсвіжіші прогнози синоптиків. А цього тижня ми з вами поговоримо про вилов щуки, окуня та ліща. А зараз докладніше. Напередодні наступу осіннього сезону синоптики прогнозують подекуди відчутний спад температури. У більшості регіонів країни ртутний стовпчик термометра коливатиметься між позначками у плюс 24 та плюс 26 градусів в день та від плюс 14 до плюс 18 вночі. На заході та у центральних областях температура падатиме до плюс 19 градусів в день та ночами до плюс 11 градусів. Найбільша вірогідність опадів очікується на заході країни у період з понеділка по середу. У інших регіонах небо буде здебільшого сонячним у будні та мінливо хмарним на вихідних. Вітер дутиме з південно-західного напрямку зі швидкістю до 5 метрів на секунду. Ближче до вихідних змінить свій напрямок на північно-західний. Атмосферний тиск триматиметься на рівні 738-745 мм ртутного стовпчику. Щука, як і більшість представників хижої фауни, дуже добре відчуває насування осіннього сезону. Спад температури, прохолодні ночі дають привід хижаку збільшити свою активність та присутність у прибережних ділянках. Найкращим часом для початку риболовлі залишатиметься ранок. Проте вже зараз пікові вилови спостерігатимуться з 6 до 10 години. Найкращими ділянками вважаються порослі очеретом тихі та глибокі заплави, найближчі до берегу брови та каряжни. Основним засобом вилову щуки на межі сезонів залишатимуться спінінги класів Light та Ультралайт. На безінерційну катушку типу розміром до 3000 намотуються здебільшого шнури діаметром від 0,11 до 0,18 мм. У якості принад найбільшу популярність отримали твістери та віброхвости на полегшених джигових голівках та коливні блешні довжиною від 9 см. Швидкість проведення джигових принад та блешень за пониження температури рекомендується збільшити до помірно швидкого темпу. Лящ дуже полюбляє спокійні та замулені ділянки дна. Як і більшість коропових, його активність сповільнюється за різкого спаду температури. Проте вже за 2-3 дні відновлюється та значною мірою посилюється. На проточних водоймах його найбільші зграї спостерігаються на поворотах річок, поблизу мілководдя та у тихих, порослих водоростями заплавах. Ця риба часто скупчується на найбільш рельєфних ділянках дна, у завалів каміння та каряжнику. Основним засобом вилову ліща з берегу залишаються фідерні удилища довжиною до 4 метрів та оснащені місткою катушкою. На останню намотуються жилки діаметром від 0,22 мм. У якості підкормки використовуються суміші з молодої кукурудзи, пшонки та гороху. У якості насадки на гачку найкращі результати приносять варіації тваринного походження, такі як опариш, мотиль та рублені червоні храбаки. Окунь більш за все полюбляє піщаний та особливо кам'янистий ґрунт, тримаючись якнайдалі від ділянок із замуленою водою. Найкращим часом для його вилову залишається ранок. Ловити його можна у цей час, як за допомогою спінінгу, так і на поплавковій снасті поблизу заростів очерету. Спінінги використовуються класів Light та Ultralight довжиною від 2 до 3 метрів, у залежності від складності ділянки. У якості принади використовуються дрібні коливні блешні та силіконові принади довжиною до 6-7 см. Підведемо підсумки. Зниження температури позитивно вплине на активність риби як на великих озерах, так і на найшвидших річках країни. Найкращі результати, поки мирна риба адаптується до нових температурних режимів, принесе риболовля на хижаків, таких як щука та окунь. Тим часом вже 13 вересня розпочнеться фінальний етап найкращого турніру з флетфідерної ловлі Iron Fish, за результатами якого визначаться переможці турніру. Усі результати будуть доступні на офіційному сайті Iron Fish, тож болюємо за наших спортсменів. А я традиційно бажаю вам добре провести час за улюбленою справою і ні хвоста, ні луски.